Товариство захисту тварин «Друг» відзначило 8-му річницю своєї роботи. Єдиний в Черкасах комунальний притулок для тварин було створено у 2009-му завдяки ініціативі зоозахисників. За роки діяльності працівниками, волонтерам вдалося врятувати 500 тварин, які потрапили у ДТП чи стали жертвами людської жорстокості. Стерилізувати більше 4000 безпритульних чотирилапих. Для більше 6000 знайшли новий дім. Один день із волонтерами провела Юлія Норовкова. Усього 12 волонтерів-зоозахисників, які вже 8-й рік поспіль переймаються проблемами безпритульних тварин. Кожної неділі вони збираються у притулку і по кілька годин присвячують чотирилапу. Лесі Матвієва розповідає, що входить до обов'язків волонтера. В першу чергу входить кормежка собак. Волонтери приїжджають, кормять всіх животних, які живуть в приюті. Плюс ми повинні їх напоїти. Якщо некоторим животним потрібна якась медицинська допомога елементарна, ми її оказуємо. Це там намазати мазю, колоть укол, прочее. Також ми з собаками гуляємо, стараємося кожну неділю це робити. Плюс собак потрібно вичесати, підстричь іноді і убрати у них вольєрах. Аби доглядати 300 собак, які нині живуть у притулку, волонтерам допомагають небайдужі містяни. Одні їжею, інші приходять вигуляти тварин. Олександра прийшла сьогодні у гості до чотирилапих вже вчетверте. Зізнається, спочатку побоювалася йти, адже знала, буде занадто хвилюватися. Нині ж ні на мить не пошкодувала, що наважилася на візит. Дуже люблю тварин і хочеться хоч якось допомогти їм, хоч якусь часть добра, часть себя подарить собакам, и финансово помочь в том числе, и вот даже вниманием, просто уделить внимание. Щонеділі до безпритульних тварин приходять з десяток відвідувачів, які радо спілкуються з чотирилапами і тим самим поліпшують їм настрій. Та попри таку увагу, зоозахисники наголошують – притулок – не місце для домашніх улюбленців. Тварини, у якої ще вчора був власний дім, не вижити на вулиці. Адже, як співають у відомій пісні із мультфільма, людина – собаці друг, а справжні друзі завжди поруч. Юлія Норовкова, Олександр Таран, Черкаська служба новин.